Привіт, друзі! Ось це я, а також Замія Кулькас. Ось це ось яскравий представник ароїдних зацвів. До речі, вперше бачу, як він цвіте. Я, звісно, бачу це десь в магазинах, але не очікував, що нарешті він в мене буде квітнути теж. Йому ж, напевно, років 6-7, точно не тільки в мене росте. Час від часу, бачите, як він відвалює своє старе листя, але це його особисте життя. І ось настав час, коли цей красунчик розквітнув. Ось таким, бачите, характерним початком. От. Основна, скажімо так, запорука того, що ваш замікулець буде себе гарно вести, те, що він не любить переливу і любить тісні горщики. Тобто ніяких просторів, широт, рівнин. Головне тіснота, але не обіди, як кажуть. Тому що замікулець він дійсно може витримувати засуху короткочасно, але, в принципі, бажано не допускати пересушки. Тому що ну, не любить він таке. Також він не дуже претендує на палюче яскраве сонце. Хоча він не мексиканець, але краще вдома його притіняти. Ось у нього там такі здоровезні бульби, в яких він запасає воду. От, тобто таке коріння шнуроподібне. От, але от така цікава штука. Коротше, дуже радий, що ми розквітнув, і теж раджу, що вас теж він. Я раджу, кажу. Я теж хочу, щоб він у вас теж розквітнув, як і в мене цей красунчик. Па-па.